Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 18 травня 2021 року розпочинаємо засідання разової спеціалізованої вченої ради ДФ 47104004. Відразу хочу зазначити, що всі карантинні вимоги дотримані. В приміщенні конференц-залі нашого університету знаходиться не більше 10 осіб. Дезінфікуючі засоби є і всі ними скористалися, всі знаходяться у захисних масках. Відповідно до наказу Міністерства освіти і науки України від 13 квітня 2021 року номер 414 утворено спеціалізовану вчену раду ДФ 47104004 у Національному університеті водного господарства та природокористування з правом прийняття до розгляду та проведення разового захисту дисертації Джада Ірини Миколаївни на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 25 соціальні та поведінкові науки за спеціальністю 051 економіка. Склад разової спеціалізованої вченої ради. Голова ради. Доктор економічних наук, професор, директор Навчального наукового інституту економіки та менеджменту Національного університету водного господарства та природокористування Ковшу Наталія Дадівна, присутня. Опоненти. Доктор економічних наук, професор, виконуючий обов'язки заступника директора з наукової роботи Науково-дослідного центру індустріальних проблем розвитку Національної академії наук України Хаустова Вікторія Євгенівна, присутня. Доктор економічних наук, професор, завідувач кафедри національної економіки, маркетингу та міжнародних економічних відносин класичного приватного університету Гальцова Ольга Леонідівна. Ольга Леонідівна, скажіть, що ви присутні. Є. Рецензент. Доктор економічних наук, професор, проректор з наукової роботи та міжнародних зв'язків Національного університету водного господарства та природокористування Савіна Наталія Борисівна. Присутня. Доктор економічних наук, доцент, професор кафедри економіки, підприємств міжнародного бізнесу Національного університету водного господарства та природокористування Нікітенко Дмитро Валерійович. Присутня. Згідно з даною реєстраційної картки, на засіданні присутні 4 члени спеціалізованої вченої ради, а один опонент, який дав позитивний відгук, а саме Гальцова Ольга Леонідівна, бере участь у засіданні з використанням засобу відеозв'язку Google Meet в режимі реального часу. Це дозволяється постановою Кабінету міністрів України від 6 березня 2019 року номер 167 про проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії пункт 21. Ми користуємося саме цією постановою, адже наше засідання правомірне і ми можемо його розпочати. Крім членів Ради, на засіданні присутні здобувач Джадан Ірина Миколаївна та науковий керівник здобувача, доктор економічних наук, професор Іляш Ольга Ігорівна. Які були пропозиції щодо початку роботи? Розпочати. Надійшла пропозиція розпочати засідання спеціалізованої вченої ради. Хто за цю пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Бачу. Проти? Утримався. Дякую. Рішення прийнято. Оголошую засідання разової спеціалізованої вченої ради відкрите. На порядку денному питання захисту дисертації Джадан Ірини Миколаївни, поданої на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 5 соціальної та поведінкові науки за спеціальністю 051 економіка. Тема дисертації. Маркетингове забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки. Науковий керівник, доктор економічних наук, професор, проректор з міжнародної та наукової діяльності Міжнародного університету фінансів Іляш Ольга Ігорівна. Чи були зауважені ще пропозиції до порядку денного? Немає. Хто за те, щоб затвердити порядок денний? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Таким чином, порядок денний у нас затверджено. У мене є питання до здобувача, якою мовою ви будете захищатися? Українською. Дякую. Перш ніж перейти безпосередньо до захисту, дозвольте доповісти вам про подані здобувачем документи та їх відповідність встановленим вимогам. Ну, безпосередньо інформацію про здобувача. Отже, до Ради поданий повний пакет документів.
він містить заяву, копію першої сторінки паспорта, копію диплому магістра, витяг з наказу про зарахування до аспірантури, які засвідчені в встановленому порядку, академічну довідку про виконання відповідної освітньої наукової програми, висновок наукового керівника, висновок про наукову новизну, дисертацію, дисертацію в друкованому та електронному вигляді, копії наукових публікацій, зарахованих за темою дисертації. Всі подані документи, хочу зазначити, відповідають встановленим вимогам, тому у нас є всі підстави допустити докладача до захисту. Адже дана Ірина Миколаївна народилася 21 липня 1954 року в місті Макіївка Донецької області. Має повну вищу освіту. Незаміжня. У 2006 році закінчила приватний вищий навчальний заклад Міжнародний університет фінансів. Отримала повну вищу освіту за спеціальністю фінансів та здобула кваліфікацію магістра з фінансів. З листопада 2006 року по травень 2009 року працювала менеджером з реклами Міжнародного університету фінансів. З грудня 2007 по вересень 2018 року була завідувачем аспірантури за сумісництвом Міжнародного університету фінансів. З травня 2009 року по теперішній час відповідальний секретар приймальної комісії Міжнародного університету фінансів. З травня 2009 року також по даний час старший викладач кафедри економіки та підприємства Міжнародного університету фінансів. З вересня 2018 року за сумісництвом була начальником відділу по роботі з іноземними студентами. Також з вересня 2018 року вона є аспіранткою Національного інституту стратегічних досліджень за спеціальністю 051 економіка. Тема дисертації затверджена на засіданні вченої ради Національного інституту стратегічних досліджень 24 жовтня 2018 року є витяг з протоколу номер 7. Джадана Ірина Миколаївна завершила виконання освітньо-наукової програми 22 січня 2021 року. 3 березня 2021 року відбулося засідання фахового наукового семінару Національного університету водогосподарства та природокористування за спеціальністю 051 з економіка, на якому дисертацію рекомендовано до розгляду та захисту у разі спеціалізованій вчені ради. Були подані всі документи у міністерстві, згідно з наказом міністерства, від 13 квітня, номер 414, утворена спеціалізована вчена рада ДФ-47 за 4204 у нових ГТР. Справа прийняття до розгляду та проведення разом до захисту дисертації для даної Ірини Миколаївни. Документи подані здобувачем до ради 20 квітня 2021 року. Вся необхідна інформація про прийняття дисертації до розгляду, анотація дисертації розміщена на офіційному сайті Національного університету водного господарства та природокористування 26 квітня 2021 року. Загальна інформація про дисертаційне дослідження, зазначу, що результати представлені в 32 працях, зокрема 9 статей у фахових наукових виданнях, 4 публікації у виданнях іноземних держав, 2 з них входять до наукометричних баз даних Scopus та WebRestart. Є одна стаття в науковому виданні, що включена до наукометричної бази Scopus у співавторстві. Має 2 розділи колективних монографій, 17 тест-доповідей у збірниках, матеріали міжнародних та всеукраїнських конференцій. Таким чином, дотримано вимоги пунктів 9.18 порядку проведення експерименту з пошкодження ступеня доктора філософії, що затверджений постановою Кабміну від 6 березня 2019 року номер 167. Дисертація відповідає вимогам наказу Міносвіти України номер 40 від 12 січня 2017 року про затвердження вимог до оформлення дисертації. Чи є запитання у членів Ради стосовно поданих документів особової справи здобувача? Немає. Немає? Дякую. Отже, слово для викладення основних положень дисертації надається дисертанці Джартан Ірини Миколаївни. Будь ласка, Ірина Миколаївна, нагадую вам, що регламент доповіді до 20 хвилин. Прошу вам слово. Шановна голова, шановні члени спеціалізованої вченої ради, шановні опоненти, дозвольте представити вашій увазі результати дисертаційної роботи на тему фактового забезпечення промислово-технологічного розвитку в системі економічної безпеки держави. Технологічна модернізація економіки на основі всеохоплюючого інноваційно-технологічного розвитку за сучасних умов глобалізації, цифровізації та уніфікації
як на макро, так і на мікрогосподарчих процесів набуває все важливішого значення не тільки в аспекті зміцнення факторних конкурентних переваг національної економіки, але навіть все більше в контексті гарантування економічної стійкості та економічної безпеки національної соціально-економічної системи. Технологізація національного господарства – це, з одного боку, шлях до зростання інноваційності та ефективності, а з іншого – нарощування обсягу ВВП, причому в галузі з високою доданою вартістю. Ці обставини актуалізують зв'язки промислово-технологічного зростання та зміцнення базових параметрів економічної безпеки національної економіки. Зважаючи на це, мета конституційної роботи є розроблення теоретико-методичних засад і прикладних рекомендацій щодо удосконалення маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави. Об'єктом дослідження є процеси промислово-технологічного розвитку та зміцнення економічної безпеки національної економіки. Предметом дослідження є теоретико-методичні засади та науково-практичні рекомендації щодо орієнтування пріоритетів та інструментів державної політики, удосконалення маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави. На слайді 3 представлений перелік завдань, які було вирішено відповідно до мети об'єкту та предмету дослідження. З вашого дозволу не будемо їх зачитувати і одразу перейдемо до елементів наукової новизни, які відтворюють зміст їх цих завдань. Отже, основні положення результати дисертаційної роботи, що визначають її наукову новизну, полягають у такому. Зокрема, перше нами було розроблено теоретико-методичне положення системної характеристики взаємозв'язків промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки національної економіки. Імплементація цих здійснюється в межах поля взаємодії на стику таких сфер державної політики, як інноваційна безпека, індустріальний та технологічний розвиток, маркетингова політика між елементами забезпечення економічної безпеки держави, інструментарів управління національною економікою, ринковими регуляторами, напрямами та компонентами промислово-технологічного розвитку країни. Інші елементи наукової новизни представлені на слайдах 5-6 презентацій, які є у додаткових матеріалах. А також вашого дозволу перейдемо до основного змісту роботи. Розвиток промисловості тісно пов'язаний з формуванням технологічних укладів в Україні, тому в умовах реформування економіки України виникає питання модернізації промисловості як базису технологічних змін в національній економіці. Сьогодні в Україні переважно розвинуті третій-четвертий технологічні уклади. Їх сумарна питома вага складає 95,5%. На п'ятий технологічний уклад приходиться 4, а шостий – лише 0,1%, що показано на рисунку 1. Відтак, в практиці дослідження визначено три шляхи подолання цієї проблеми, які представлені на рисунку 2. Формування фундаментально 7-го технологічного укладу, розвиток сфери послуг у рамках 6-го технологічного укладу та поступовий перехід від 5-го до вищих укладів на базі сировинних переваг в країні. Найбільш прийнятним для України це шлях поступового зростання, а саме розвиток 5-го технологічного укладу. Зауважимо, що еволюція маркетингу, його ставлення як самостійного наукового напрямку припадає на другу половину ХХ століття, що відображено на рисунку 3. При цьому необхідно зазначити, що тільки на останньому етапі розвитку маркетингу має місце його орієнтації на суспільство і його потреби поряд з потребами виробника і споживача у національній економіці. Не менш важливим аспектом дослідження системи економічної безпеки держави у розв'язі маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки є визначення її як процесу, який представлений на рисунку 4, який можна зобразити у вигляді взаємозв'язків взаємопов'язаних складників конкурентоспроможності національної економіки, інституції маркетингового забезпечення, внутрішня структура економічної безпеки держави, що в цілому гарантує забезпечення відповідного стану економічної безпеки держави, тим самим забезпечує належний рівень та якість життя населення, а також дотримання національних інтересів громадян.
Як в самому процесі дослідження потенціал промислової політики держави зростає в рази за умови його формування і використання на основі підсилення дії чинників маркетингового характеру? На такій основі ідентифіковане поле перетину та реалізації інтересів держави за напрямами промислово-технологічний розвиток, зміцнення економічної безпеки національної економіки, що представлено на рисунку 5. Встановлено, що такими є зв'язки і відносини в системи координат інноваційної безпеки, маркетингової промислової політики та інноваційно-технологічного розвитку. У підсумку аналізування еволюційних етапів розвитку маркетингу виявлено загалом застосування таких компонент маркетингової політики промислово-технологічного розвитку як промислова, технологічна, інвестиційна, освітньо-наукова, зовнішньоекономічна, екологічна, що представлена на рисунку 6. Це послуговувало базу самообґрунтування положень та структурно-функціональної конфігурації моделі оцінювання промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави на засадах маркетингу та встановлено, що така модель передбачає 8 відповідних компонентів. Побудовано теоретико-методичну модель оцінювання промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави на засадах маркетингу. Та встановлено, що стратегічно важливим пріоритетом промислової політики є імплементація відповідного маркетингового забезпечення шляхом підбору 40 ключових індикаторів. Саме такий підхід представлений на рисунку 7, що дозволяє розрахувати параметри часткового та інтегрального впливу індикаторів інноваційно-технологічного розвитку на стан безпеки, врахувати напрями кореляцію, щільність та елочистичність відповідних зв'язків, обрати групи найбільш впливових індикаторів, прогнозувати ключові показники розвитку промисловості у підсумку зростання інноваційно-технологічної активності. З метою доведення або ж спростування залежності промислово-технологічного розвитку України від параметрів інноваційно-технологічної активності здійснено та представлено на рисунку 8 моделювання впливу індикаторів інноваційного потенціалу промисловості та промислово-технологічний розвиток. За результатами моделювання встановлено, що лінійна залежність показує не таку високу точність, як степенева, тому останню доцільно використовувати при подальшому прогнозуванні технологічного розвитку для забезпечення економічної безпеки України. Дозвольте перейти до аналітичної частини роботи. Відтак, подальше промислово-технологічне зростання в системі забезпечення економічної безпеки національної економіки України у тісній мірі залежить від маркетингового забезпечення, зокрема, покращення таких його складових, як міжнародна, інвестиційна та екологічна. Як ми можемо бачити з таблиці 2. Негативними аспектами все ще залишаються малі обсяги прямих іноземних інвестицій, низький рівень інвестування економіки, невисокий інтегральний індекс інвестиційної привабливості бізнес-середовища, малий розмір економіки України, мала частка експорту високотехнологічної продукції, малі частки споживання відновленої енергетики та низьке капітальне інвестування на охорону навколишнього природного середовища. Зазначимо, що за досліджувальний період не відбулося серйозних зрушень у питомій вазі прямих іноземних інвестицій у ВВП. Так, частка іноземних інвестицій у ВВП в середньому склала лише 2,1% при пороговому значенні у 25%. Дану динаміку може спостерігати на рисунку 9. Разом з тим, частка валових інвестицій у ВВП у 2019 році склала лише 15,7%. Такі обсяги інвестування недостатні для розвитку та забезпечення виробничих потужностей промисловості. Незважаючи на позитивну динаміку індексу свободи в розрізі усіх показників, яка зросла з 46,3 до 52,3 у період з 2013-2019 років, Україна все ще відносить до переважно невільних економік світу. Також варто додати, що найбільше український бізнес, що займається інвестиціями за кордоном, вкладає у науково-технічну діяльність, натомість кошти, які надходять до України, найчастіше направляються у фінансовий сектор, страхування та видобувну промисловість. Таким чином, Україна стимулює науково-технічний прогрес інших країн, тоді як сама є виробничо сировинною економікою, збільшуючи при цьому внутрішні джерела загроз економічної безпеки держави. Визначено також, що сировинна модель економіки, політична криза та низькі темпи реалізації структурних реформ не дозволили забезпечити зростання розміру вітчизняної економіки у світі. Так, у 2019 році частка України у загальному
світовому ВВП склала лише 0,18%, у той час як третину світового ВВП генерує Китай та США, рахунок 10. Окрім того, у 2019 році коефіцієнт відкритості економіки України склав 13%, при нижчому пороговому значенні у 25%. У той же час експорт високотехнологічної продукції є визначальним фактором економічного зростання таких країн, як Китай, Сингапур, Казахстан, тоді як Україна. В Україні він складає лише 6% у загальному експорті. Досліджуючи екологічний складник маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку, динаміку індикаторів, якому представлено на рисунку 14, нам виявлено, що зношення основних фондів промисловості, недостатнє джерело фінансування природоохоронних заходів, незадовільне функціонування державної системи моніторингу довкілля зумовлюють необхідність оцінки системи екологічних індикаторів, які характеризуються суттєвими викидами забруднюючих речовин та діоксиду вуглецю у атмосферне повітря стаціонарними джерелами, хоча і знизились за останні 3 роки на 14%. Малою часткою споживання відновленої енергетики не більше 5%, але у порівнянні з 2014 роком збільшилось у 1,6 рази. Та малою часткою капітальних інвестицій на охорону навколишнього природного середовища лише 0,04%. Також не реалізується потенціал освітнього та наукових складників маркетингового забезпечення. Про це свідчить дані таблиці 3. Попри високий рівень індексу людського розвитку та індексу освіти у 2019 році, низькими залишаються рівні видатків на освіту, що складає 5% до ВВП, та низький рейтинг національної системи вищої освіти. Варто зауважити, що за останні 9 років зменшилась кількість закладів вищої освіти на 25%, та кількість студентів у розрахунку 10 тисяч населення на 63%. На даний момент практично повністю втрачена модель освіти, яка не спрямована на підготовку висококваліфікованих кадрів. Промислові підприємства функціонують в умовах дефіциту фахівців відповідної підготовки та обмежуються підходами, які зумовлені виконанням певних технічних завдань, а не зосереджені на науково-дослідних розробках. Щодо наукового складника маркетингового забезпечення, в розвитку обраних індикаторів варто додати, що незважаючи на поступове зростання видатків приватного сектору на НДКР, низькими залишаються питома вага виконання науково-технічних робіт, що складає лише 0,43% у ВВП, та фахівців, які виконують науково-технічні роботи, що складає 0,48% до загальної кількості зайнятих. Також спостерігається послаблення рівня патентної продуктивності, що представлено на рисунках 17, 18 та 19. Дана ситуація зумовлена практично відсутністю впроваджених успішних проєктів, низькою відповідальністю менеджменту за прийняті рішення, безсистемністю рішень державних органів влади, які займаються питанням освіти та наукової політики. Щодо промислового складника, то зауважу, що протягом 6 років спостерігається зниження інвестиційної активності в Україні. Про це свідчить не тільки зниження кількості промислових підприємств, що здійснювали освітню діяльність, а й нестабільна кількість підприємств, які впроваджували інновації, а також падіння питомої ваги інноваційної продукції в загальному її випуску. Негативні тенденції спостерігаються і серед основних макроекономічних індикаторів промислово-технологічного розвитку, які свідчать, як свідчать дані таблиці 4 на рисунку 20 за останні 3 роки, темпи зростання індексу промислової продукції суттєво відстають від темпів росту ВВП, що свідчить, що зниження темпів розвитку фундаментальних галузей національної економіки. Як було зазначено нами у першому розділі, інноваційний складник знаходиться у полі перетину політик промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки держави. Саме тому аналізування індикаторів цього складника є надзвичайно важливим у контексті даної проблематики. На рисунку 21 зображено співставлення індексу глобальної конкурентоспроможності та глобального індексу інноваційної активності країн, що виявляє очевидну залежність розміру ВВП від рівня інноваційного розвитку країни.
Варто зазначити, що основним джерелом фінансування інноваційних витрат залишаються власні кошти підприємства 88,1% від загального обсягу витрат на інновації, що представлено на рисунку 22. А спрямовані вони в основному на придбання обладнання та інших основних потреб, при цьому мають місце мінімальні витрати на придбання технологій та проведення власних наукових досліджень. З метою доведення залежності промислово-технологічного розвитку України від параметрів інноваційно-технологічної активності, нами було здійснення моделювання впливу індикаторів інноваційного потенціалу промисловості на промислово-технологічний розвиток, що відображено на, у формулах на таблиці 9 слайду 22. За результатами моделювання виявлено високий рівень впливу на величину маркетингового показника обсягу реалізованої продукції промислової, показника освоєння виробництва інноваційних видів продукції, збільшення якого на одну одиницю забезпечує приріст на 520 мільйонів гривень. У той же час достатньо вагомою залишається залежність обсягу реалізованої промислової продукції України від рівня впровадження нових технологічних процесів та фінансування інноваційно-технологічної діяльності, а також при моделюванні залежності інноваційно-технологічної активності та промислового розвитку. Вищу практичну значимість порівняно з лінійними мають степеневі моделі залежності. У процесі дослідження шляхом застосування багатомірного аналізу нами застосовано метод таксономії та проведено інтегральне оцінювання маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки України. Результати аналізу представлено у таблиці 10. Зазначені його як позитивні, так і критичні недоліки. Прошу звернути увагу, що за 2017-2019 роки характерна виключно висхідна динаміка з досягненням рівня інтегрального індексу у 0,69 найвищого значення за останні 5 років. Але при цьому ми спостерігаємо високу виражену нестабільність стану макроекономічного забезпечення промислово-технологічного розвитку. Разом з тим, існуючі моделі оцінки ефективності державної політики щодо промислово-технологічного розвитку України недостатньо для виявлення зовнішніх та внутрішніх загроз економічної безпеки. Таким чином, фокус нашого дослідження зосереджений на обґрунтуванні взаємозв'язку індикаторів економічної безпеки з індикаторами маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку. Для аналізу означеного взаємозв'язку нами було розраховано коефіцієнт кореляції Пірсона та побудовано карту кореляції взаємозв'язку рисунок 27. Кореляційний регресійний аналіз факторів казнан для визначення виявлення тісноти зв'язку було використано за допомогою програми R в таблиці 11, представлений розрахунок коефіцієнтів кореляції та детермінації, що дозволило виділити 4 групи індикаторів в залежності від тісноти зв'язку, зокрема з високою, середньою та низькою кореляцією, а також групу індикаторів маркетингового забезпечення, з яким не встановлено корреляційного зв'язку економічної безпеки. У таблиці 12 на рисунку 38 нами здійснено прогноз рівня промислово-технологічного розвитку на період 3 роки за допомогою методу експоненціонального зладжування та R-програмування. Порівняння динаміки побудованих прогнозованих моделей Холта у експорті високотехнологічної продукції та відкритості економіки свідчить про незначне зростання, хоча за період до 2022 року індикатори рівня інвестування та індекс розвитку промисловості буде продовжувати знижуватися, що свідчить про необхідність розробки дієвого інвестиційного механізму. Результати прогнозування дозволили більш якісно сформувати маркетингові заходи щодо промислово-технологічного розвитку національної економіки та уникнути ризиків, що призведуть до зниження рівня економічної безпеки України. У таблиці 13 представлені результати прогнозування промислово-технологічного розвитку в розвитку маркетингових індикаторів середньою кореляцією на період до 2022 року. Серед індикаторів середньої кореляції спостерігається зниження питомої ваги спеціалістів, що виконують науково-технічні роботи, та індикатор стану розвитку кластерів. У той же час індикатори видатків на освіту та екологічні індикатори демонструють тенденцію до поступового зростання. Таким чином, реалізації інноваційної політики потребує розробки програм створення технічних шкіл та
платних міжнародних корпорацій для навчання некваліфікованих працівників в галузі інформаційних технологій, а також розробити стратегії залучення багатонаціональних організацій до навчання робочої сили в Україні. Проведений кореляційний аналіз займа сходу декади промислово-технологічного розвитку та екологічної безпеки держави та виявлення індикаторів високого та середньої щільності зв'язку з рівнем економічної безпеки дозволило рекомендувати Міністерству фінансів розширити систему індикаторів та включити в систему оцінки рівня економічної безпеки за такими складниками, як інноваційно-інвестиційні, зовнішньоекономічні, енергетичні, соціальні та макроекономічні. З використанням прогнозування наслідків впливу індикаторів карткового забезпечення промислово-технологічного розвитку на економічну безпеку України визначено та представлено рисунку 29 заходи державної політики промислово-технологічного розвитку в рамках протидії ризикам економічної безпеки держави, в рамках якої виділено державну політику економічного зростання, маркетингове забезпечення промислово-технологічного розвитку, зростання конкурентоспроможності економіки та її самовідтворення, реалізація пріоритетів економічної безпеки держави. Проблема системності досягнень такої об'єктної мети актуалізується необхідність імплементації в межах державного планування промислово-технологічного розвитку таких видів економічних політик, як інвестиційна, інноваційна, зовнішньоекономічна, промислова, освітня, наукова, технологічна, екологічна. Державна політика, яка претендує на високу ефективність, має бути стратегічно вивіреною системою і комплексною. Такий підхід передбачає впровадження якісного стратегічного програмування, в основі якого покладено елементи стратегування. У межах запропонованої стратегії передбачається використання всіх необхідних інструментів та засобів стратегування державної політики, зокрема нами запропонований міжнародний досвід імплементації заходів державної політики в межах запропонованих 8 маркерами складників, які представлені на слайдах 29, 30, 31, 32. Але серед низки запропонованих дисертацій рекомендацій у рамках інвестиційного міжнародного та промислових складників дозвольте виділити пропозиції. Департаменту інвестицій впровадити систему кваліфікаційного іноземного інвестування інвестора досвід Китаю, Кабінету міністрів України розробити виробничу реформу та програму залучення фінансових донорів досвід Японії, Міністерство розвитку економіки та розвитку сільського господарства України забезпечити розробку та впровадження галузевих карт трансформації досвід Сінгапуру. Також в рамках екологічних складників ми вважаємо за доцільне рекомендувати Міністерству економіки та захисту довкілля України спільно з Кабінетом міністрів розробити стратегію забезпечення енергоємності власного ВПП. Міністерство цифровізації та трансформації розробити програму «Розумна електромережа» досвід Сінгапуру. В рамках державної політики інноваційного та технологічних складників було б також ефективно Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України та Міністерство інфраструктури запровадити стратегію економічного розвитку кластерів та промислову стратегію розвитку технологічних кластерів досвід Сінгапуру. А на останок, в рамках забезпечення освіти та наукового складника, пропонуємо Міністерству освіти і науки розробити стратегію об'єднання найбільших технічних університетів задля розвитку досконалих кластерів дослідження технологій майбутнього, досвід Німеччини. Проведене дослідження дозволило вирішити важливе науково-практичне завдання щодо розробки теоретико-методичних засад і прикладних рекомендацій стимулювання промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу, ціля забезпечення економічної безпеки держави. Проблема системності дослідження такої об'єктної мети актуалізує необхідність імплементації в межах державного планування промислово-екологічного економічного розвитку таких стратегічних планових документів, як стратегії інноваційно-інвестиційного маркетингу, міжнародного маркетингу, промислового маркетингу, освітньо-наукового та технологічного маркетингу у їх межах. Виникає можливість передбачення усіх необхідних інструментів та засобів державного регулювання маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку в системі зміцнення економічної безпеки України. Доповідь закінчена. Дякую за увагу. Дякую вам. Дякую, Ніна Анатоліївна.
Шановні колеги, переходимо до наступного етапу процедури захисту. Які будуть запитання до здобувача? Ірина Миколаївна, будь ласка, у мене буде запитання до слайду 10, рисунок 5, будь ласка. Слайд 10, рисунок 5. Я знаю, коли не зробити, чи щось крок вправо. Чи ще в іншу сторону вправо? Будь ласка, конкретизуйте взаємозв'язок між обраними вами складниками промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки держави, яка представлена на цьому слайді. Чому, на вашу думку, саме інноваційна безпека та маркетингова політика держави знаходиться на передній цих обраних? Дякую, Вікторія Євгенівна, за запитання. Відповідаючи на запитання щодо взаємозв'язку між обраними нами складниками промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки держави, а також чому саме інноваційна безпека та маркетингова політика держави знаходиться на перетині цих складників, хочемо зауважити, що забезпечення стійкого економічного зростання неможливо без визначення пріоритетних напрямів розвитку держави. Таким чином, концепція промислово-технологічного розвитку має бути заснована на принципах ефективного використання маркетингу, що може слугувати новим цільовим орієнтиром національної економіки і забезпечувати використання довгострокових стратегій розвитку України. Отже, основними компонентами системи промислово-технологічного розвитку у контексті формування маркетингової політики, на наш погляд, є промислова, технологічна, інноваційна, інвестиційна, освітньо-наукова та екологічні компоненти. Тому для забезпечення успішного функціонування національної економіки на внутрішніх та міжнародних ринках і підвищення конкурентоспроможності їх діяльності існує гостра необхідність у застосуванні маркетингового інструментарію, її забезпечення, що передбачає адаптацію основних методів маркетингових технологій до особливостей промислово-технологічного розвитку національної економіки. Також хочемо звернути вашу увагу, що державна маркетингова політика дозволяє оцінити поточну ринкову ситуацію, прогнозувати перспективи просування промислової продукції, здійснювати заходи у формуванні позитивного іміджу. У той же час інноваційні технологічні зовнішньоекономічні індикатори промислово-технологічного розвитку потребують виокремлення маркетингового складника, забезпечення конкурентоспроможності національної економіки та забезпечення економічної безпеки держави. Дякую, зрозуміло. Ви можете відразу свої питання, так? Вікторія, на це питання ви задоволені? Задоволені, так. Ще маєте запитання? Так, прошу. І ще в мене таке запитання. Будь ласка, як ви вважаєте, які саме чинники впливають на посилення загроз інвестиційної безпеки України? Це тільки так, лаконічно. Лаконічно, добре, так, прошу. Вибачте. Дякую за запитання. Відповідаючи на питання, які чинники впливають на посилення загроз інвестиційної безпеки держави, хочу зазначити, що загрози інвестиційної безпеки України посилюються через корупцію в судовій системі, недостатність політики захисту майнових прав, вразливість судової системи та політичний тиск, надмірну бюрократію. Варто додати, що низьку інвестиційну привабливість підтверджує і Європейська бізнес-асоціація, інтегральний індекс інвестиційної сприятливості і бізнес-середовища у 2019 році знизився на 4%. У той же час, за період з 2013 по 2019 роки, стан інвестиційної безпеки промисловості також характеризується ризиками і загрозами, серед яких є недостатнім рівень валового нагромадження. Дякую. Я задоволена. Ще не маю запитання? Маю. Прошу.
Якщо можна ще в мене запитання щодо результатів розрахунків, що ви проводили в роботі. Ну, у мене буде до двох слайдів запитання, навіть до трьох. Обґрунтуйте, будь ласка, результати залежності промислово-технологічного розвитку від параметрів інноваційно-технологічної активності на підставі запропонованої от на слайді 13 рисунок 8 моделі. І також математичні моделі залежності та результати прогнозної моделі Холта в розрізі маркетингових складових, що представлені у вас на слайді 25 таблиця 12 та слайд 26 таблиця 13. Оці результати, будь ласка. Дякую за запитання. І хочу зауважити, що в процесі дослідження нам було доведено залежність промислово-технологічного розвитку України від параметрів інноваційно-технологічної активності та здійснено моделювання впливу індикаторів інноваційного потенціалу промисловості на промислово-технологічний розвиток. Так, результатами моделювання виявлено високий рівень впливу на величину маркетингового показника обсягу реалізованої продукції, показника... Шановна головуюча, шановні члени вченої ради, присутні, перш за все я хочу щиро подякувати за нагоду розглянути таку ґрунтовну і цікаву за змістом та тематикою роботу, за можливість прийняти участь у засіданні Ради та взагалі побувати у цьому чудовому університеті та місті. Я ще раз хочу сказати, що дуже рада всіх бачити та щиро всім бажаю здоров'я і повернення до звичайних умов роботи. Відгук на дисертацію був підготовлений мною вчасно з урахуванням всіх встановлених вимог, поданих до Ради та оприлюднених належним чином. Отже, дозвольте мені зупинитися на його основних положеннях, що в найбільшому ступені висвітлюють здобутки і всі основні аспекти роботи нашого здобувача. Хочу зазначити, що мені є дуже близькою тематика дисертаційної роботи здобувача, оскільки саме проблеми інноваційно-технологічного розвитку та економічної безпеки країни є одним із провідних для нашого науково-дослідного центру. І велика кількість досліджень різних аспектів цієї проблематики дозволила довести величезний вплив промислово-технологічного розвитку країни на її стан, на безпеку, на якість життя населення. Для України питання промислово-технологічного розвитку є одним із найбільш таких болючих, оскільки вже десятиріччями наша країна стрімко втрачає свої позиції як достойний конкурент на ринку техніки та технологій промислового виробництва та, враховуючи швидкі темпи розвитку концепції індустрії 4.0, втрачає і самі перспективи відновлення свого промислово-технологічного потенціалу та забезпечення тим самим економічної безпеки. Додає негативного впливу і те, що в Україні немає чітко визначеної науково-технічної і промислової політики, яка могла б покращити її стан у напрямку подолання відставання від провідних країн світу у впровадженні нового технологічного укладу. Не використовується маркетинговий інструментарій в сфері державного управління економічної безпеки. І в цих умовах саме застосування цих інструментів і інноваційно-технологічна модернізація здатна забезпечити подолання наявних структурних деформацій у промисловості та її економічну безпеку. Отже, все це свідчить про актуальність дослідженої роботи проблематики та необхідність її подальшого розроблення. Про актуальність теми дослідження здобувача свідчить також те, що дисертація виконана у межах значної кількості науково-дослідних робіт, а саме 5 у Київському політехнічному інституті імені Ігоря Сікорського та регіональному філіалі Національного інституту стратегічних досліджень у місті Львові. Все це наведене підтверджує актуальність, наукове значення та практичну цінність теми дисертаційної роботи Джаган Ірини Миколаївни. Ознайомлення з роботою дозволило визначити, що наведені в ній наукові положення, висновки та рекомендації є в достатній мірі обґрунтованими та достовірними. Вони ґрунтуються на коректно застосованому інструментарії дослідження,
репрезентативному науковому та статистичному базісі дослідження. Сформульована в роботі мета та поставлені завдання повною мірою розкриті. Структура дисертації є логічна та побудована відповідно до цілей та завдань дослідження. До таких найбільш значущих елементів наукової новизни, представленими в роботі, на мій погляд, варто віднести те, що в ній окреслено наукове підґрунтя ролі промислово-технологічного розвитку на засадах маркетингу як чинника забезпечення економічної безпеки держави. Також запропоновано теоретико-методичну модель оцінювання промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки на засадах маркетингу. Запропоновано структурно-функціональну конфігурацію моделі оцінювання ризиків та загроз забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки, що передбачає місію маркетингових складників, а також систему індикаторів маркетингового забезпечення відповідно до функціональних складових. Здійснено оцінку рівня забезпечення економічної безпеки промислово-технологічного розвитку в розрізі маркетингових складових на основі таксономічного аналізу. Запропоновано прогнозну модель промислово-технологічного розвитку в розрізі маркетингових індикаторів. Змістовне значення, на мій погляд, має кореляційний аналіз взаємозв'язку індикаторів промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки держави, що дозволив рекомендувати Міністерству фінансів розширити систему індикаторів та включити в систему оцінку рівня економічної безпеки за відповідними складниками індикаторів маркетингового забезпечення. Цінним є також те, що здобувачем в роботі визначено стратегічні оперативні цілі стимулювання промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу для забезпечення економічної безпеки. Сформовано комплекс тактичних засобів у системи стратегії маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку, а також те, що у межах запропонованих стратегій враховано міжнародний досвід промислово-технологічного розвитку, що передбачає таку адресність рекомендацій державним органам влади у реалізації заходів зазначених складників маркетингового забезпечення. Отже, підтверджую, що дисертаційна робота є завершеною самостійно виконаною науковою працею, яка містить елементи новизни різного ступеня. Наукові положення і теоретичні висновки, отримані за результатами дослідження, дійсно утворюють теоретичну цінність роботи та отриманих результатів для подальших досліджень в сфері економічної безпеки держави. Щодо теоретико-прикладного значення результатів, то воно полягає у теоретичному обґрунтуванні нових підходів до вирішення актуального наукового завдання щодо обґрунтування концептуального значення маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку в напрямку захисту від зовнішніх та внутрішніх загроз, підвищення конкурентоспроможності національної економіки та на основі цього забезпечення економічної безпеки держави. Прикладна значущість дисертаційної роботи полягає у запропонованій методиці оцінки промислово-технологічного розвитку та формування державної політики стимулювання промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу в цілях забезпечення економічної безпеки. Практичне значення авторських рекомендацій і підходів підтверджується також їх апробацією на 17 міжнародних і всіукраїнських науково-практичних і науково-теоретичних конференціях і круглих столах, а також впровадження у нормативно-правову та науково-аналітичну діяльність цілого ряду установ, серед яких Міністерство розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства України, України, Національний інститут стратегічних досліджень та інші. Також наукові положення дисертації впроваджено у навчальному процесі Міжнародного університету фінансів, і про все це є відповідні довідки. Вважаю, що дисертаційна робота пройшла добру апробацію, про що свідчить і представлення її положень, висновків та рекомендацій у наукових фахових публікаціях автора. Головні результати дослідження висвітлені у 9 статтях у фахових наукових виданнях України, включених до міжнародних наукометричних баз, 4 публікаціях у виданнях іноземних держав, 2 з яких входять до скопу Study of Science, та 2 колективних монографіях. Перелік і вивчення змісту опублікованих статей дозволяє визначити, що Ірина Миколаївна виконала вимоги пунктів 9, 11, 12 порядку присудження експерименту з присудження ступеня доктора філософії
затверджена постанова Кабінету міністрів України. Отже, оцінюючи роботу цілком позитивно, необхідно відзначити і наявні в ній дискусійні положення, окремі недоліки, а також висловити побажання щодо поглиблення подальших досліджень в обраному напрямку. А саме, перше, у підрозділі 1.2 таблиця 1.1 недостатньо обґрунтовано еволюцію розвитку маркетингу з точки зору етапності його поширення та розширення функції маркетингу як складників державної маркетингової політики. Окрім того, запропоновані маркетингові теорії розвитку національної економіки у відповідності до розвитку його концепції вдосконалення виробництва, традиційного та соціального маркетингу є досить відомим науково-прикладним напрямком маркетингових досліджень. Отже, доцільно було обґрунтувати межі державної політики, в рамках якої відбувається становлення маркетингу як самостійного наукового напряму парадигми конкурентоспроможності національної економіки та національної безпеки. Друге. В рисунку 1.1 дисертаційної роботи автором визначено взаємозв'язок розвитку промисловості та формування технологічних укладів України як базису технологічних змін національній економіці. Проте потребують додаткового пояснення, яким чином запропоновані механізми подальших перетворень мають бути побудовані на нові моделі розвитку національної економіки, засновані на інноваціях, високотехнологічних і наукоємних виробництвах. У даному контексті, у рамках представлених автором альтернативних стратегій формування технологічних укладів в Україні, доцільно обґрунтувати маркетингові процедури поступового переходу від п'ятого до вищих технологічних укладів на базі сировинних переваг країни, що є найбільш прийнятним шляхом технологічного розвитку для України в цілях забезпечення економічної безпеки. Третє. Автором слушно зауважено, що існує гостра необхідність розробці специфічної методології досліджень з метою забезпечення максимальної точності і ефективності проведення маркетингових досліджень та прогнозів потреб цільових споживачів у промисловому секторі національної економіки, що обумовлено особливостями становлення і розвитку промислового маркетингу та необхідністю виокремлення його в самостійний науковий напрямок. Разом з тим, по-перше, необхідно виробити механізми удосконалення і розвитку маркетингового інструментарію промисловості з урахуванням технологічних укладів. А по-друге, необхідно врахувати принципові відмінності промислового маркетингу і неможливість застосування інструментарію споживчого маркетингу у державній маркетинговій політиці. Четверте. У підрозділі 3.2 автором для здійснення прогнозу промислово-технологічного розвитку в системі економічної безпеки викорено метод експоненціального згладжування Холта і сформовано основні фактори, які можуть вплинути на подальший промислово-технологічний розвиток національної економіки в системі економічної безпеки держави. У той же час динамічні зміни економічної системи в умовах формування інноваційної економіки вимагають пошуку нових систем оцінок та моніторингу внутрішніх та зовнішніх загроз та ризиків економічній безпеці. Відтак, доцільно також було б застосувати сценарний підхід, у процесі проведення якого можна сформувати сценарій промислово-технологічного розвитку на засадах маркетингу, що дозволить врахувати майбутні ризики і загрози в умовах невизначеності. І останнє. У третьому розділі дослідження автор лише частково обґрунтував стратегічну модель економічної безпеки України шляхом визначення відповідних напрямів промислово-технологічного розвитку у рамках оперативних цілей за кожним напрямом маркетингу. Однак доцільно було б більше уваги приділити обґрунтуванню маркетингового інструментарію промислово-технологічного розвитку, оскільки підрозділи 3.1 та 3.2 мають аналітико-прогностичний характер, а у підрозділі 3.3 визначені стратегічні орієнтири державної політики в цій сфері. Проте я хочу підкреслити, що наведені зауваження та дискусійні положення не впливають на позитивну оцінку дисертаційної роботи, а деякі з них можуть розглядатися як підґрунтя для подальших досліджень. Отже, дозвольте оголосити загальний висновок по роботі Ірини Миколаївни. Ознайомлення з дисертацією Джанан Ірина Миколаївна дозволяє зробити висновок, що робота на тему маркетингове забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави є завершеним науковим дослідженням актуальної науково-прикладної проблеми,
відзначаються науковою новизною, мають теоретичне і практичне значення. Основні положення дисертації належним чином висвітлені в опублікованих наукових працях. На підставі детального аналізу змісту дисертаційної роботи можна констатувати, що здобувачем виконані вимоги, які висуваються до дисертації на здобуття ступеня доктора філософії, а саме порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 6 вересня 2019 року за номером 167, та оформлено відповідно до вимог оформлення дисертації, затвердженого наказом МОН України за номером 40 від 12.01.2017. Отже, вважаю, що автор роботи Джадан Ірина Миколаївна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії за спеціальністю 051 економіка з галузі знань 05 соціальні та поведінкові науки. Дякую за увагу. Дякую вам. Дякую, Вікторія Юріївна. Прошу надати відповіді на зауваження Семена. Я вдячна Вікторії Євгенівні за серйозний підхід і уважне ставлення до моєї роботи. Викладені зауваження насправді відносяться до сутності проблеми промислово-технологічного розвитку, яким чином забезпечення економічної безпеки держави на засадах маркетингу, висвітлення яких допоможе більш повно розкрити його зміст та розробити пріоритетні напрями його здійснення. Погоджуюсь з більшістю зауважень, дозвольте дати пояснення на окремі з них. Відповідаючи на зауваження щодо необхідності вироблення механізму удосконалення і розвитку маркетингового інструментарію промисловості з урахуванням технологічних покликів та необхідності врахування принципових відмінностей промислового маркетингу і неможливе застосування інструментарію споживчого маркетингу у державній маркетинговій політиці, ми погоджуємося, що промисловий маркетинг – це економічна категорія, яка на сьогоднішній день знаходиться на стадії економічного розвитку, оскільки промисловість є однією з провідних галузей економіки та утворює фундамент науково-технічної трансформації, економічного зростання та соціального прогресу суспільства. Отже, виникає необхідність і важливість його дослідження і застосування принципів промислового маркетингу та врахування технологічних вкладів. Так, на підставі проведеного аналізу наявних визначень промислово-технологічного маркетингу і його відмінних рис з'явилася можливість запропонувати нове трактування промислово-технологічного маркетингу. З іншими зауваженнями ми погоджуємося. Дякую. Дякую вам. Дякую, Ірина Миколаївна. Чи задоволені? Так, я задоволена. Дякую. Будь ласка, слово надається офіційному опоненту доктора економічних наук, професору Цовій Ользі Леонідовні. Прошу, Ольга Леонідовна. Шановна голова вища, шановні члени спеціалізованої вченої ради, ще раз вас вітаю. Дякую за запрошення бути офіційним опонентом в такій поважній спеціалізованій вченій раді. Я впевнена, що наша сумісна праця сьогодні буде плідною, ефективною, оскільки всі члени одноразової спеціалізованої вченої ради є висококваліфікованими спеціалістами з теми, яка захищається, а саме маркетингове забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки системи економічної безпеки держави. Я вважаю вашій спеціалізованій вченій раді творчої наснаги вагомих досягнень у здійсненні всього задуманого на довгі-довгі роки та нових здобутків у роботі і наукових пошуків. Мій відгук офіційного опонента в повному обсязі завершений печаткою, надано вчасно, він є на сайті спеціалізованої вченої ради, тому дозвольте зупинитися тільки на дискусійних положеннях та зауваження. На підставі детального аналізу дисертації Джадан Ірини Миколаївни, поданих на здобуття ступеня доктора філософії та опублікованих за темою дисертації наукової праці і матеріалів щодо практичного впровадження результатів дослідження, можна зробити узагальнені висновки щодо актуальності наукової новизнесної положень висновків і рекомендацій
сформульованих у дисертації, їх обґрунтованості, достовірності, повноти викладу і практичного значення, а також загальні оцінки роботи. Проблема забезпечення економічної безпеки є важливим державотворюючим чинником, що зумовлена гарантуванням ефективного функціонування та тенденціями розвитку національної економіки. Особливо ілюстративно вона буває в умовах нестабільної політичної ситуації та негативних тенденцій у промисловій сфері, що знаходять свій прояв у негативному інвестиційному іміджу України на міжнародних ринках, деградації науково-виробничого потенціалу, низькому рівні фінансування, сировинної орієнтованості економіки. І вплив промислово-технологічного розвитку на реалізацію національних інтересів та економічну безпеку полягає у взаємозв'язку між інвестиційною, промисловою та маркетинговими політиками держави. Зростаючий вплив економічних ризиків, пошук шляхів переходу до інноваційної економіки, підвищення конкурентоспроможності промисловості та зафіксовані явища, процеси і тенденції, які загрожують сталому розвитку національної економіки, актуалізують проблеми державного регулювання промислово-технологічного розвитку та виступає ключовими стратегічними завданнями державної маркетингової політики України у сфері економічної безпеки держави. Іншим не менш важливим аспектом, що зумовлює актуальність дослідження, є нерозвиненість в Україні механізму державного регулювання промислово-технологічного розвитку на засадах маркетингу. Наслідком низького рівня промислово-технологічного розвитку є низький рівень інноваційної продукції у товарному експорті, де експорт високотехнологічної продукції за останні 10 років не перевищував 8,5%. Зменшення кількості інноваційних компаній на протязі останніх років на 45%. Втрата позиції в індексі глобальної конкурентоспроможності. Таким чином, дисертаційна робота Ірини Миколаївни на тему маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави містить у собі очевидну актуальність, оскільки безпосередньо стосується проектування теоретичних засад маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку як чинника забезпечення економічної безпеки держави та розроблення прикладних механізмів його ефективного забезпечення. Також про актуальність теми дослідження свідчить те, що дисертаційна робота виконана відповідно до тематики науково-дослідних робіт Національного технічного університету України, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, регіональний філіал Національного інституту стратегічних досліджень в місті Львові. Мета, об'єкт і предмет дослідження відповідають темі дисертаційної роботи. Для досягнення поставленої мети здобувач поставила та вирішила конкретні завдання. Наукові положення отримання автора відрізняються принциповою новизною, відкривають перспективний напрям наукових досліджень у сфері державної маркетингової політики у сфері економічної безпеки України. У підгуку Ірини Миколаївни зазначені основні наукові положення, висновки і рекомендації, що сформульовані у дисертації, їх новизна, рівень обґрунтованості, теоретична цінність отриманих результатів роботи, практична значеність висновків та рекомендацій дослідження, а також повнота викладу результатів дослідження у наукових фахових виданнях. Разом із позитивною оцінкою наукових результатів дисертації Жадан Ірини Миколаївни слід відзначити низку положень, які є підставою для дискусії, містять певні недоліки та неточності. Йдеться про наступне. У підрозділі 1.1 теоретичний базис з'єднання зв'язку промислово-технологічного розвитку національної економіки та економічної безпеки держави на рисунки 1.1 автором дослідження структурні зміни розвитку промисловості України за технологічними укладами. Сьогодні Україна знаходиться на етапі переходу 6-го технологічного устрою та розвитку індустрії 4.0, що призведе до техніко-економічних та соціальних трансформацій і виникнення нових безпекових викликів.
Зважаючи на це, потребує додаткового дослідження, еволюція формування механізмів промислово-технологічного розвитку національної епохи нано- та когнітивних технологій в Україні у зв'язку з механізмами політики попередження загроз економічної безпеки держави. Також у підрозділі 2.1 моніторинг ризиків та загроз міжнародного інвестиційних та економічного складників маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку у таблиці 2.1 дисертації автором систематизовано маркетингові індикатори промислово-технологічного розвитку. Однак приділено недостатньо уваги структуризації ризиків та загроз економічної безпеки в межах обраних складників. Такий підхід має місце в теорії без бекознавства та дозволило би автору конкретизувати стратегічні пріоритети державної маркетингової політики забезпечення економічної безпеки. По-третє, в розділі 3.2 дисертації автору було проведено багатовимірний статистичний аналіз дія взаємозв'язку маркетингових індикаторів промислово-технологічного розвитку та рівні економічної безпеки держави, що сприяло розробці рекомендацій щодо розширення системи індикаторів оцінювання рівні економічної безпеки у розрізі відповідних складників. Однак, для ефективної реалізації державної промислової політики існує остра необхідність системного моніторингу зміни зовнішніх чинників та їх впливу на конкурентоспроможність національної економіки. Відтак, автору слід було використати технологію PEST-аналізу як маркетингового інструменту оцінювання безпекових індикаторів в умовах невизначеного зовнішнього середовища, що значно підвищила значимість методика прикладної складової дослідження. Представлені у таблиці другого розділу дисертації. Це таблиці 2.6-2.8, результати моделювання впливу факторів інноваційного потенціалу промисловості на обсяг реалізованої продукції свідчать про взаємозв'язок індикатора освоєного виробництва інноваційних видів продукції та маркетингового показника обсягу реалізованої продукції. Разом з тим, в процесі моделювання автору не варто обмежуватися лише вибором найбільш ефективної форми залежності обсягу реалізованої продукції від факторів інноваційної активності та побудови відповідних лінійної та степеневої моделі, а розширити висновки з дослідження конкретними рекомендаціями органам державної влади за регулювання інноваційної безпеки України. І по-п'яте, автор стверджує, що існує необхідність забезпечення своєчасного моніторингу економічних індикаторів промислово-технологічного розвитку, розрахунок яких здійснюється Державною службою статистики, Національним банком України, міністерствами та відомствами відповідно до методики оцінювання індексу конкурентоспроможності регіонів, методики розрахунку індексу регіонального людського розвитку. Разом з тим, існуючі методики оцінки ефективності державної політики щодо промислово-технологічного розвитку України недостатньо для виявлення зовнішніх та внутрішніх загроз економічної безпеки. Відтак, потребує додаткового обґрунтування запропонованих автором інструментів багатовимірного статистичного аналізу, врахування статистичних даних для визначення впливу маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку на стан економічної безпеки України. Проте наведені положення не заперечують високий науковий рівень проведеного дослідження та носять рекомендаційний характер. І загальний висновок. Вказані вищі дискусійні положення не заперечують загальної теоретичної і прикладної значимості роботи. Актуальна система дослідження, ступінь обґрунтованості наукових положень, висновків і рекомендацій, новизна та повнота викладу в опублікованих працях повністю відповідає рівню дисертації на здобуття ступеня доктора філософії. Як самостійна фахова робота, дослідження забезпечує розв'язання важливої науково-прикладної проблеми вдосконалення теоретико-методологічних засад, фронтування стратегічних пріоритетів та розроблення механізмів державного регулювання промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу як чинника забезпечення економічної безпеки України.
загалом дисертаційна робота, аплікованого забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки, системи економічної безпеки держави є самостійним, залишеним науковим дослідженням. Містить елементи наукової новизни і відповідає спеціальності 051 економіка, вимогам наказу Міністерства освіти і науки про затвердження вимог до оформлення дисертації, порядку проведення експерименту з присудження ступеня доктора філософії, затверджена постановою Кабінету Міністрів України, а й автор Жадан Ірина Миколаївна заслуговує присвоєння ступеня доктора філософії з галузі знань 05 соціальні та поведінкові науки за спеціальності 051 економіка. Дякую за увагу. Дякую, Ольга Леонідовна. Прошу, слово для відповіді до зауваження опонента надається дисертації Ірині Миколаївні. Я дякую шановному опоненту, професору Вальцові Ользі Леонідівні, за надані ґрунтовні зауваження, з більшістю яких ми погоджуємося, а на окремі з них дозволити надати відповідь. Відповідаючи на зауваження щодо необхідності використання технології PEST-аналізу як маркового інструменту оцінювання безпекових індикаторів в умовах невизначеного зовнішнього середовища, ми дійсно більшу увагу присвятили доповнення системи оцінки рівня економічної безпеки держави через кореляційний аналіз взаємозв'язку індикаторів промислово-технологічного розвитку, інноваційно-інвестиційного маркетингу. З іншими зауваженнями Ольги Леонідівні погоджуємось. Дякую за увагу. Чи задоволені ви відповіді? Так, дякую. Дякую вам. Дякую. Можете присісти, шановні колеги. У Національний університет господарства та природокористування в письмовому вигляді надійшли три відгуки про дисертацію та аналізацію роботи Жадан Ірини Миколаївни. Усі відгуки позитивні. Дозвольте мені зачитати перелік організацій та осіб, які підготували відгуки, а також знайомити вас із зауваженнями, які в них видані. Не заперечуєте? Перший відгук на дисертацію надійшов від завідувача відділу проблем соціально-гуманітарного розвитку регіонів Державної установи Інститут регіональних досліджень імені Довічної Національної академії наук України, доктора економічних наук, професора Васильцеві Тараса Григоровича. Відгук в цілому позитивний, проте там є таке зауваження, що динамічні ряди індикаторів побудовані за період 7 років з 13 по 19 рік. Тоді йде більш якісного прогнозування змін, необхідно збільшити часовий ряд до 10 років. І друге зауваження, що розподіл критеріїв і індикаторів свідчить про те, що практично всі вони стимулятори, за винятком екологічного показника. Такий підхід до вибору індикаторів може впливати на неточність результатів та соціометричного аналізу. Тож, систему варто доповнити показниками, які можна віднести до дестимуляторів. Другий відгук на дисертацію надійшов від проректора з наукової роботи Сумського національного аграрного університету, доктора економічних наук, професора Юрія Денько. Відгук позитивний, але є таке зауваження. В рамках економічного дослідження реалізації державного політики маркетингового забезпечення доцільно було б визначити рівень та заходи фінансування маркетингових заходів. Друге зауваження. Потребує детального обґрунтування механізму імплементації зарубіжного досвіду використання представлених у розділі 3 засобів стратегування державної політики в межах запропонованих складників промислово-технологічного розвитку національної економіки та їх адаптації в Україні. Третій відгук на дисертацію надійшов від професора кафедри міжнародних економічних відносин та управління проєктами Володимирського національного університету імені Лесі Українки, доктор економічних наук, професора Наталії Павліхи. Позитивне є таке зауваження. Проведений кореляційно-регресивний аналіз засвідчує високу кореляцію лише у межах 4 індикаторів, що потребує додаткового обґрунтування відповідності обраних індикаторів. У розділі 1 недостатньо розкрити інструментарій дослідження споживчого та промислового маркетингу у національній економіці. В цілому у надісланих відгуках констатується, що дисертація на тему маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки системи економічної безпеки держави, що подана на здобуття ступеня доктора філософії з галузі знань 05 за спеціальністю 051 економіка, відповідає вимогам наказу Міністерства освіти і науки України, порядку проведення
експерименту з прослуження ступеня доктора філософії, а її авторка Джадан Ірина Миколаївна заслуговує на присудження ступеня доктора філософії зі спеціальності на 51 економіка, галузі ЗНБ, соціальні та поведінкові науки. Але прошу здобувачку Джадан Ірину Миколаївну надати відповіді на зауваження щомісяця у відгуках. Я вдячна за змістовні зауваження, доповнення і побажання до змісту та структури дисертації, що надійшли з вищих навчальних закладів. Частина яких зауважень ми торкнулися у доповіді, частину ми з вдячністю приймаємо і погоджуємося. Разом з тим, дозвольте додатково коментувати ряд положень, яких торкнулись рецензенти дисертації. Відповідаючи на зауваження Васильцева Тараса Григорійовича, доктора економічних наук, професора, завідувача відділу проблем соціально-гуманітарного розвитку регіону державної установи Інституту регіональних досліджень імені Долішнього Національної академії наук України щодо необхідності збільшення часових рядів індикаторів фактора забезпечення до 10 років, що дозволить здійснити більш якісне прогнозування змін промислово-технологічного розвитку. Хочемо зазначити, що при формуванні системи індикаторів маркового забезпечення було використано не тільки показники внутрішньої оцінки промислово-технологічного розвитку України, а й показники моніторингу центрів світових даних, які характеризують міжнародний імідж і конкурентоспроможність національної економіки України. А показники рейтингу глобального інноваційного індексу відображаючи, починаючи з 2013 року, де нами в системі індикаторів було використано субіндекси, зокрема стан розвитку кластерів, інноваційний потенціал, результативність інновацій, розвиток технологій і економіки знань, що не дозволяє збільшити динамічні ряди на період до 10 років. Відповідаючи на зауваження ДНК Юрія Івановича, доктора економічних наук, професора проектора з наукової роботи Сумського національного аграрного університету щодо необхідності детальнішого обґрунтування механізму імплементації зарубіжного досвіду, використання засобів стратегування державної політики в межах запропонованих складників промислово-технологічного розвитку національної економіки та їх адаптації в Україні. Разом з тим, у дисертації на сторінці 181-191 нами деталізовано прикладні рекомендації органам державної влади відповідно до реалізації державних політик, зокрема промислової, інвестиційної, зовнішньоекономічної, екологічної, інноваційної, технологічної, освітньої, наукової щодо вироблення пропозицій та цілі забезпечення економічної безпеки держави. Визначено пріоритетні функції відповідних міністерств та відомств, зокрема Кабінету міністрів України, Міністерства фінансів України, Міністерства розвитку економіки, торгівлі та розвитку та іншим органам державної влади. З іншими зауваженнями на дисертацію ми погоджуємося. Дякую. Рухаємося далі, шановні колеги. Наразі ми переходимо до загальної дискусії. І у дискусії мають право прийняти участь усі присутні на засіданні, тому дозвольте мені розпочати з присутньою тут керівника доктора економічних наук, професора Ольги Ігорівни Кулініч. Прошу. Необхідним чином оформлено, підготовлено, розміщено на
офіційній сторінці засідання спеціалізованої вчені ради. Ви можете зупинитися лише на деяких аспектах, крім того, як наукові керівники мають характеризувати весь науковий потенціал свого аспіранта і на окремих аспектах наукового дослідження. Щодо актуальності теми, як вже неодноразово зазначалося в доповіді шановних питаннях шановних членів спеціалізованої вченої ради, а також шановних опонентів, тема є безумовно актуальною. Актуальність її підтверджується тим, що сьогодні сила держави і її могутність визначається не лише військовим потенціалом, не лише обороноздатністю, але і наявністю таких безпекоорієнтованих стратегій зміцнення національної конкурентоспроможності, які використовують весь спектр аналітичного, прогностичного і такого управлінського інструментарію в державному управлінні. Все це побудовано на основі того, що зміцнення національної конкурентоспроможності сьогодні повинно відбуватися не лише з використанням традиційних методів економічного аналізу, стратегування та програмування, але також і маркетингових інструментів. Ми спостерігаємо, що сьогодні національна конкурентоспроможність країни не посилюється, а залишається в деяких моментах слабкою. Це відображається в глобальних рейтингах конкурентоспроможності. Україна сьогодні втрачає свої позиції в цих рейтингах. Це відображається також у зниженні рівня відкритості економіки України. Сьогодні відкритість економіки становить всього лиш знизилася, вірніше, вдвічі і становить чи не найнижчу частку за усі роки незалежності України. Окрім того, я хочу відзначити, що сьогодні ми маємо низький рівень і інвестиційної привабливості економіки, і частка прямих іноземних інвестицій вдвічі нижча, навіть за, я маю на увазі, у ВВП, нижча за критичне значення, прогове значення цього показника. Ну і якщо ми говоримо про національну конкурентоспроможність, ми говоримо про індустріальний розвиток економіки, ми говоримо про, власне, той спектр таких економічних і соціальних тригерів, які знижують її рівень на глобальному ринку і, окрім того, знижують її позитивний імідж України. Серед такого є зниження рівня інноваційного потенціалу країни, оскільки сьогодні за показниками Світового банку даних хочу сказати, що у нас результативність інноваційності економіки становить всього лиш 36 балів зі 100 можливих. Окрім того, ми бачимо, що у нас Україна за рівнем інноваційності економіки займає 53 місце з 60 країн. І більше того, у нас всього лиш впроваджено 2000 одиниць промислових інновацій. Тобто ми маємо зниження промислового потенціалу країни. Окрім того, хочу сказати, що у нас сьогодні участь України в глобальних ланцюгах доданої вартості знижується і складає лише 0,18%. Як слушно зауважила Ірина Миколаївна на своїй доповіді, тоді як лідерами все ж таки залишається Китай і третину світового ВВП генерують Китай та Сполучені Штати Америки. Ну і кластерний розвиток. Я завжди підкреслюю, що кластерний розвиток економіки, на жаль, сьогодні є недостатнім. І він, власне, показує нам, що фінансування технопарків, бізнес-інкубаторів технологічних в Україні знаходиться на самофінансуванні. Тоді, коли такі країни, як Фінляндія, Німеччина, збільшують це фінансування до 78%. Це лише такі аспекти, які сьогодні характеризують, що розвиток промисловості, її інноваційного потенціалу будуть сприяти безпеці, економічній безпеці держави, в частині формування інноваційної безпеки, в частині формування і екологічної безпеки. Ми сьогодні бачимо, що капіталовкладення в сферу охорони навколишнього середовища у нас становлять всього лише 0,04%. Більше того, частка відновлюваної енергії в загальних енергетичних системах становить всього лише 5%. І варто не забувати, що в європейській угоді про асоціацію з Європейським Союзом Україна визначила свої стратегії, безпекоорієнтовані стратегії, зокрема в частині розвитку промисловості.
частині розвитку угоди про технологічний розвиток України. Ну і зелений курс України, який європейський курс, європейський зелений курс, в якому є роль відведена стратегії розвитку промисловості, стратегії розвитку енергетики, що ще раз підкреслює, що ці індикатори, які сьогодні, ті складові економічної безпеки, які представлені в цій дисертації, є надзвичайно вагомими і актуальними для розробки цієї політики стратегування розвитку економічної безпеки держави. Оскільки дисертація на первинному етапі була скерована на маркетинг, промисловий маркетинг, я дякую Ірині Миколаївні за те, що вона прислухалася і підняла цей рівень проблем на рівень проблем національної економіки. І сьогодні я вважаю, що Ірині Миколаївні довелося прикласти максимум зусиль, щоб охопити весь спектр проблем економічної безпеки, екологічні, інноваційні, промислові, проблеми освітнього і наукового характеру. І все це слугувало виробленню оцих якісних рекомендацій органам державної влади. Отже, тріада основних проблем, які представлені в цій дисертації, полягає в теоретико-методологічному базисі, який дозволив нам вперше досягти власне розгляду промислової політики, маркетингової промислової політики з точки зору нового підходу до управлінського і прогностичного інструментарію управління вирішення проблем. Друге, це те, що представлені системно-функціональні зв'язки в теоретичній частині дозволили виділити інноваційну політику економічного безпеку як стрижень власне підвищення національної конкурентоспроможності інноваційної політики, забезпечення інноваційної політики держави. Друге, це є аналітична складова. Іриною Миколаївною було використано понад 40 індикаторів за 12 років. Тобто динамічний ряд разом з тими методами, які Ірина Миколаївна використала в своїй дисертації, це метод Холта, метод таксономії, які дозволили виділити стимулятори та дестимулятори в при оцінці виборів індикаторів економічної безпеки, дозволили власне удосконалити методичний інструментарій оцінювання економічної безпеки держави. І, власне, виходячи з цього, я можу зазначити, що Ірина Миколаївна показала найвищий рівень володіння методами дослідження економічних проблем, зокрема в частині дослідження проблем економічної безпеки. Окрім того, хочу сказати, що тут в роботі представлена і адресність рекомендацій за функціонально-структурними складниками, як я вже зазначила раніше, це і Міністерство економічного розвитку і торгівлі сільського господарства, це і відповідно Верховній Раді України, це відповідно і Державному агентству інновацій та технологій. Тобто це все слугувало тому, що дисертація набула завершеного вигляду, було вирішене важливе теоретико-методологічне наукове завдання в пошуку теоретико-методологічного інструментарію управління, державного управління в сфері промислово-технологічного розвитку. І наостанок хочу сказати, що Ірина Миколаївна протягом виконання дисертації проявила себе як зрілий і сучасний дослідник, має велику кількість опублікованих статей, це 32 статті за в наукових фахових виданнях, окрім того, 2 статті у журналах, які індексовані у наукометричній мережі Scopus та Web of Science. Окрім того, ще 2 статті подані до друку, наукових монографіях, які представлені англійською, матеріали, у яких представлені англійською мовою. Це і значна кількість публікацій в виданнях іноземних держав. Більше того, хочу наголосити, що Ірина Миколаївна була одним з виконавців аналітичних матеріалів, які представлені до Міністерства розвитку економіки, зокрема в межах співробітництва з представництвом в Україні моніторинговим центром, який займається дослідженням завдань акселераторів досягнення Україною цілей сталого розвитку, зокрема 8, 9, 12 та 17. І, власне, ці розробки були включені у добровільний національний огляд щодо прогресу України в досягненні цілей сталого розвитку. Окрім того, Ірина Миколаївна має впровадження на представництвах, відомствах та міністерствах найвищого рівня органів державної влади.
Хочу відзначити, що Ірина Миколаївна працює над своєю дисертацією з 2008 року. Це вже більше ніж 12, це вже 13 років. Тобто ми бачимо, що це зрілий дослідник з 12-річним досвідом досліджень і педагогічної діяльності, наукової діяльності. Вона користується авторитетом і повагою серед студентів. Це людина чесна і добропорядна. Я вже на попередньому записі говорила, що це людина, про яку можна сказати, що вона є унікальним спеціалістом. І як проректор з наукової міжнародної діяльності Міжнародного університету фінансів хочу підтвердити її високий рівень фаховості, комунікаційних здібностей, наукових пошуків і ґрунтовних таких висновків, які вона завжди представляє у своїх наукових працях. Окрім того, хочу відзначити, що вона дуже легко адаптується в умовах оцих динамічних змін, що сьогодні не можна відзначити, як і її креативний потенціал. Викладене вище дозволяє зробити висновок, що дисертаційна робота Ірини Миколаївни Джадан на тему маркетингового забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави є унікальним самостійним дослідженням. За важливістю поставлення завдань і тим внеском, які робиться робота наукою і практикою Державного управління національною економікою, а також управління економічною безпекою, заслуговує на присудження ступеня доктора філософії в галузі знань 0,5 соціальні та поведінкові науки за спеціальністю 0,51 економіка. І прошу шановних членів спеціалізованої вчені ради підтримати мою здобувачку у прагненні отримати найвищий науковий ступінь. Дякую. Дякую. Прошу, хто бажає виступити. Відповідь. Так, прошу. Ну, шановні колеги, я своє бачення повному обсязі, мабуть, висловила опонента. Проте я хочу дещо підсумувати, так або запам'ятати певні аспекти про цієї роботи. Ну, на мене відразу хочу сказати, робота справила враження. І це враження було таке суто позитивне. Актуальність роботи, на мій погляд, ну, не може викликати сумнівів, оскільки ті проблеми, які в ній підіймалися, ті питання, вони є ключовими у забезпеченні сталого розвитку нашої країни. Загалом в роботі коректно і сформульована мету, і поставлено завдання, обґрунтовані інструментарії та методології дослідження, коректно застосовано теоретику понятійний базис, а також статистичний базис. Я задавала запитання по розрахункам, так от я хочу підтвердити, що дійсно розрахунки проведені автором грамотно. Всі моделі, що будувалися, були перевірені належним чином на адекватність, і ті результати, що були отримані, також належним чином проаналізовані. Робота має логічну структуру, її оформлення повністю відповідає встановленим вимогам, та взагалі подана досить так добре, коли аналізуєш роботу, зрозуміло, що з чого витікає, це не завжди так буває, отже роботу було аналізувати попросту приємно. Також вражає оприлюднення результатів дисертації, оскільки 32 наукові публікації, то дуже солідно для таких робіт. І приємно те, що наш здобувач приймав участь у 5 науково-дослідних роботах, то це також такий дуже добрий показник. Загалом робота характеризується такою акуратністю, коректністю і, якщо так можна сказати, науковою грамотністю. Я вважаю, що вона дійсно заслуговує на позитивну оцінку, я буду її підтримувати. Хочу також відзначити, що в роботі порушено такий пласт питань, що може аналізуватися не в одній докторській дисертації, від проблем інноваційно-технологічного розвитку до питань і промислово-інноваційної політики, держуправління, економічної безпеки. На мій погляд, авторським здобутком є те, що ці питання розглянуто у комплексні, належним чином пов'язані. Ну, загалом, ну, всі питання, що були поставлені здобувачем, повністю вирішені, але можна було б запропонувати, на мій погляд, поглибити цю роботу в такому напрямку, мабуть, в подальших дослідженнях. Ну, по-перше, коли розглядається питання вибору на
напрямків промислово-технологічного розвитку, на мій погляд, доцільно враховувати питання ефективної структури промисловості або прогресивної структури промисловості. Останні дослідження присвячені розгляду структур промисловості розвинених країн, то розвинутих, показують суттєві такі розбіжності між ними. Такий аналіз може проводитися як за трисекторним поділом, за видом економічної діяльності, за технологічністю. Тобто оці аспекти є такими недостатньо дослідженими, і, на мій погляд, це такий дуже цікавий напрямок досліджень при виборі напрямків промислово-технологічної модернізації. Також ще одним напрямком, який має бути врахований, це є те, що необхідно аналізувати включеності країни або можливість участі в глобальних ланцюгах створення доданої вартості. Оскільки, коли ми враховуємо перспективи включення участі нашої країни в глобальних ланцюгах створення доданої вартості, ми цим самим визначає напрямки забезпечення і убезпечення зовнішньої економічної безпеки. Це також є мало дослідженою чомусь проблематикою в Україні. Вона отримує розвинення у Білорусі, в глобальній ланцюгі дуже отримує багато досліджень спрямовано в зарубіжних країнах, але на мій погляд в Україні це потрібно розвивати оцей напрямок. Ну і також це моя власна думка, ми займаємося вибором напрямків розвитку чогось, якихось заходів. Ми любимо так використовувати імітаційне моделювання, сценарний підхід, я трохи торкалась цього зауваження. Ну я просто пропоную у подальшому також розглядати такі напрямки вибору інструментарію, оскільки вони дають такі дуже обґрунтовані і цікаві результати. Загалом я хочу сказати, що робота Ірини Миколаївни на мене справила дуже позитивне враження, дуже достойна робота. Я буду підтримувати нашого здобувача у вправленні стати доктором філософії. Дякую, Вікторія Вігенівна. Хто ще хоче долучитись до обговорення? Ольга Леонідовна. Дякую. Щодо актуальності екземену диссертації, тому що використання маркетингу державних управлінь дає багато можливостей. Наприклад, в міністеріально обласних країнах уряди використовують маркетинг для активізації соціально-економічного інноваційного розвитку. Наприклад, в США уряди, адміністрація штату Пенсильванія використовували технології маркетингу для трансформації економічної структури Піттсбурга агломерації. Тому що сьогодні Піттсбург – це регіон індустрії, сервіс, освіти, охорони здоров'я, легкої промисловості, сталеварного виробництва. І все це створювалося на основі використання сучасних інновацій. Подібний досвід був використаний в багатьох країнах світу, там Туреччина, Ірландія, Норвегія і так далі. Тому напрямок реалізації заходів державної політики промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу повинні відбуватися в рамках протидії ризикам зниження рівня економічної безпеки держави. Саме тому дисертаційна робота є надзвичайно важливою і актуальною проблемою. Хочу також сказати, що робота відповідає паспорту наукової спеціальності, темами та завданням висновки та елементи наукової навести корелюють між собою. Кількість публікацій дозволяє стверджувати, що наукова спільнота була знайомлена з науками автора. Обговорення на наукових конференціях свідчить про достатню апробацію результатів дослідження, тобто з формальної точки зору дисертація відповідає всім нормативним вимогам щодо дисертації. Але незважаючи на те, що у дисертації Ірини Миколаївної представлено механізми забезпечення комплексного моніторингу та адресності органам державної влади, пропозиції стимулювання промислово-технологічного розвитку, виділено складники маркетингового забезпечення, самого
аплікатори для оцінки промислового технологічного розвитку національної економіки, системи економічної безпеки держави. Серед дискусійних положень варто виділити недостатність рекомендацій щодо формування і реалізації політики економічного зростання у контексті встановлення системи маркетингового забезпечення промислового технологічного розвитку. Також механізм зростання конкурентоспроможності економіки та її самовідтворення, інструментів реалізації пріоритетів державної маркетингової політики забезпечення економічної безпеки держави. Використання означених підходів посилило практичну значеність результатів дослідження в частині реалізації заходів державної політики промислово-технологічного розвитку національної економіки на засадах маркетингу, а також сприяло визначенню елементів маркетингового стратегування, протидії ризикам зниження лінії економічної безпеки держави. Але разом з цим це зауваження не знижує цінності дисертації та й наукової дисертація за змістом і структурою є актуальним і закінченим дослідженням, а й авторка Джадан Ірина Миколаївна заслуговує присвоєння ступеня доктора філософії в галузі знань 05 соціальних та помінкової науки за спеціальністю 051 економіка. Дякуємо, Ольга Леонідовна. Дозвольте долучитись до наукової дискусії. І, шановні колеги, ви знаєте, я би хотіла приєднатися до думки Вікторії Євгенівни, яка сказала про досягнення глобальних цілей сталого розвитку до 2030 року, і що дійсно там питання акцентуються на промисловому секторі України та формуванні різноманітних економічних механізмів щодо їх забезпечення на рівні національної економіки. І саме в цьому ракурсі тема наукового дослідження Джадан Ірини Миколаївни «Маркетингове забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної безпеки держави» є надзвичайно актуальною. Тема актуальна, вона відповідає певним науковим програмам і планам, про це неоднократно ми вже зазначали на сьогоднішньому нашому засіданні. Відповідно, хочу сказати, що ті завдання, які в межах даної тематики дослідження були поставлені дисертантом разом під керівництвом наукового керівника, вони досягнуті, знайшли відображення в елементах наукової новизни і в відповідних висновках за даною роботою. Отакий зв'язок завдання наукової новизни і висновків прослідковуються в роботі і, на нашу думку, оцінюються досить позитивно. Хочу також сказати, що робота має не тільки наукове значення, про яке я щойно казала, і слід відмітити і прикладний аспект даної роботи, і те, що реально запропоновані інструменти, зокрема в сфері маркетингу, які дозволяють досягти поставлених цілей. А мені дуже імпонує те, що йде акцент саме на маркетингових інструментах забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки, тому що, в принципі, давайте казати відверто, що маркетингові інструменти можна використати з мінімальним інвестиційним забезпеченням в порівнянні з іншими інструментами, які можуть бути. Також хотілося б звернути увагу на достатню апробацію результатів наукового дослідження, які відображені і в різноманітних статтях достатньо високого рівня відомості, і також наукових конференціях, в яких приймала участь авторка. Також хочу відмітити, що це є не обов'язкова умова, але додаткова умова, яка знов-таки позитивно характеризує роботу, це наявність довідок впровадження, що свідчить не тільки про потенційні можливості використання результатів наукового дослідження Ірини Миколаївни, а вже про фактичне використання. Тобто науковий потенціал даного науковця, він вже знайшов певну свою реалізацію. Також хотілося б відзначити як позитивний елемент.
ну, в принципі, всі ознаки, сама дисертаційна робота, хочу це офіційно засвідчити як рецензент, що вона написана в науковому стилі, відповідає вимогам, яка ставиться до робіт такого наукового рівня. І хочу зазначити, ще сказати пару слів не тільки про наукове дослідження, а безпосередньо про здобувача, що дійсно той освітній рівень, освітня база, яка є у Ірини Миколаївни, той досвід роботи в освітній науковій сфері дав їй можливість дійсно зробити достатньо серйозне наукове дослідження і дійти до певних висновків і отримати певні наукові результати. Хочу також сказати, що дисертант володіє матеріалом, обізнана з науковими здобутками інших вчених, українських і зарубіжних, в напрямку дослідження. І мені би також, шановні колеги, хотілося б відмітити і наголосити на структурованість і доповіді, і презентаційних матеріалів, достатня їх інформаційність. Ну, мені це дуже сподобалось, і я би хотіла це зазначити. Єдине побажання на майбутнє нашому здобувачу, професіональні науковці повинні мати коротко висловлювати свою думку, тому от в подальшому звернути увагу і старатися більш концентровано і на лаконічно висловлювати свою думку. Але я думаю, що потенціал нашого науковця свідчить про те, що однозначно вона буде займатися науковими дослідженнями і в подальшому. Тому бажаємо вам успіхів і разом з вашим науковим керівником і тими людьми, які приєднані до оцінки рекомендацій наших наукових досліджень. Дякую, позитивно оцінюю роботу дисертанта і буду підтримувати отримання здобувача наукового ступеня доктора філософії зі спеціальністю 051 економіка. Дякую. Дякую, Наталія Борисовна. Прошу ще бажаючі виступити. Так. Дмитро Валерійович Нікітенко, прошу. Ще на етапі рецензування роботи було відмічено доволі таке цікаве поєднання і економічної безпеки держави, і промисловий технологічний розвиток, ну і відповідно маркетингове забезпечення цього розвитку. І не дарма ще основний економіст, науковець, один із основоположних теорій економічного зростання, однієї з теорій, це Пол Рамер, він теж відзначав, що не може бути суттєвого економічного розвитку держави, а отже і економічної безпеки держави, якщо не буде діяти дослідницький сектор, якщо не будуть на базі цього дослідницького сектору формуватися промисловий сектор і вже потім сектор виробництва споживчих товарів, який є продуктом оцих інновацій. Також я, звичайно, погоджуюсь, що тому що структура економіки, вона впливає, ну, це найголовніший фактор того, а як буде здійснюватись економічний розвиток країни і як буде забезпечуватись економічна безпека держави. Тому в цьому плані, звичайно, робота є актуальною і та архітектура цієї роботи, яка була представлена здобувачем, вона теж показує логічність висновків, логічність того, як розкривається ця дисертація в першому, другому, третьому розділі з певним аналітичним інструментарієм і з відповідними висновками, з відповідними рекомендаціями, які дає Ірина Миколаївна в своїй роботі. Звичайно, я теж хочу зазначити, що робота написана науковою мовою, вона розкриває всі завдання, і через завдання досягається мета роботи. Ну і такі ніби як пропозиції щодо подальших досліджень, звичайно, треба зважати на наші вже такі реалії, і реалії полягають в тому, що
країни починають потрошки самоізольовуватися. Не тільки люди самоізольовуються, але й країни. І якраз це може бути тим теж чинником, щоб реально змінити структуру економіки і тим самим забезпечити економічну безпеку держави. Відмічаю те, що робота відповідає і назва роботи, і суть роботи відповідає спеціальності напівсатурна економіка. Розкажіть всі можливі теоретичні, практичні, аналітичні аспекти цієї спеціальності. І теж погоджуюсь з тим, що Ірина Миколаївна заслуговує, вже дана Ірина Миколаївна заслуговує на присудження до вступлення до конференції. Дякую. Шановні колеги, від себе зазначу, що робота, виступ здобувачки, глибина відповіді на поставлені питання, висновки опонентів, виступи присутніх, відгуки наукової спільноти, всі згадані сьогодні формальні ознаки, про які ви говорили, це кількість публікацій, довідки, стиль, структура роботи дозволяють мені з впевненістю підтримати дану дисертацію. Свого боку зазначу, що мені імпонує обрана тема, адже дійсно важливе завдання стимулювання промислово-технологічного розвитку національної економіки є надзвичайно актуальним. Цікавий мій підхід авторки, що це розглядається через призму маркетингу. І це така родзинка даної роботи. Робота має всі необхідні позитивні атрибути, там, сформовано теоретичні бази дослідження, взаємозв'язку промислово-технологічного розвитку та економічної безпеки. Цікавий є узагальний інструментарій оцінки такого взаємозв'язку. Заслуговує на увагу проведений аналіз маркетингових індикаторів, їхній розріз, і освіта, екологія, інвестиції, ще все згадано в даній дисертаційній роботі. Використаний потужний математичний апарат, здійснений прогноз. Позитивних сторін роботи є багато, і дякуємо вам, шановна Ірина Миколаївна, і вам, Ольга Ігорівна, за такий. За таку працю, виважено глибоку, яка заслуговує на нашу позитивну оцінку. Єдине, на що я хотіла звернути увагу, мені цікаво було в роботі знайомитися з кореляційним аналізом обсягу реалізованої продукції, залежно від кількості проваджених інновацій чи нових видів інновацій, на мою думку, можливо, треба було зробити його в розвитку галузей, тому що кожна галузь має свій вплив на обсяг виробництва і специфіка галузі також проявляється через обсяги інновацій, які там вже можна впроваджувати, або які там потенційно можуть бути впроваджені. А в цілому я також підтримую сьогоднішнього здобувача і вважаю, що Жадан Ірина Миколаївна, яка виконала дисертаційну роботу на здобуття ступеня доктора філософії за темою маркетингу забезпечення промислово-технологічного розвитку національної економіки в системі економічної держави, заслуговує на присудження ступені доктора філософії за спеціальністю номер 51. Дякую, шановні колеги. Чи є ще бажаючі прийняти участь у науковій дискусії? Тоді прикінцеве слово надається здобувачу. Ірина Миколаївна, вам слово. Дякую за цікаву дискусію. Я почула для себе багато наукових нових напрямів дослідження, спробую їх втілити у своїй майбутній праці. Дякую за рекомендації, які ви надали в процесі дискусії, і далі будемо працювати в цьому напрямі, щоб по можливості втілити всі ці задуми і міркування, які були висловлені. Дякую. Дякую вам. Шановні колеги, вам був попередньо розісланий проєкт рішення спеціалізованої вченої ради про присудження ступеня доктора філософії здобувачці Жадан Ірини Миколаївни. Проєкт знаходиться
це також у вашому додатковому матеріалі. Чи будуть у вас зауваження чи пропозиції до даного проєкту? Прийнято. У рішенні ми також несемо результати таємного голосування, але наразі, хто за те, щоб прийняти такий проєкт за основу, прошу голосувати. Бачу, відомо. Одноголосно. Шановні члени спеціалізованих вчених ради, наразі оголошується процедура таємного голосування щодо присудження Джадан Ірини Миколаївни ступеня доктора філософії за спеціальністю 051 економіка. Оскільки участь в засіданні одного із опонентів відбувається з використанням засобів відеозв'язку, то відповідно до пункту 22 постанови Кабінету міністрів про внесення, про проведення експерименту з присудженням ступеня доктора філософії зі змінами, внесеними постановами Кабміну міністрів за 1 жовтня 20 року номер 979 про внесення змін до постанови Кабміну України від 27.61 і від 6 березня 2019 року номер 167 таємне голосування проводиться з використанням програмного засобу Google Forms, що забезпечує анонімність та разом з тим ідентифікацію учасників такого голосування. Чи є заперечення? Немає. Прошу проголосувати за те, щоб таємне голосування відбувалося з використанням Google Форми. Прошу голосувати, хто за, проти, утримався. Дякую. Рішення приймається одноголосно, тому оголошується перерва для проведення таємного голосування. Прошу залишитися в аудиторії тільки членів ради, прошу вимкнути камеру та зупинити запис. Прошу вимкнути камеру. Продовжуємо наше засідання. Дозвольте оголосити результати таємного голосування. Вони виведені на екран. Результати голосування наступні. Надіслано буде 5. Відправлено відповідей за результатами голосування 5. Результати голосування про присудження ступеня доктора філософії Джадан Ірини Миколаївни. За 5 членів ради, проти немає, недійсних бюлетнів немає. Дозвольте оголосити рішення спеціалізованої вченої ради про присудження ступеня доктора філософії. Отже, піднімайтеся. Спеціалізована вчена рада ДФ-47-104-004 у Національному університеті водного господарства та природокористування на підставі прилюдного захисту та результатів таємного голосування присуджує Джадан Ірини Миколаївни ступінь доктора філософії з галузі знань 05 соціальні та поведінкові науки за спеціальністю 051 економіка. Дозвольте привітати Джадан Ірину Миколаївну та її наукового керівника Іляш Ольгу Ігорівну з успішним захистом дисертації та подякувати вже шановним опонентам, вам, Вікторія Євгенівна, вам, Ольга Леонідовна, рецензентам Наталя Борисовна, Дмитро Валерійович за активну участь в дискусії, за професіоналізм та творчий підхід до оцінювання роботи. Вам заключне слово. Дякую, дякую. Насамперед хочу подякувати Наталі Борисівні, що прийняла рішення прийняти мої документи на розгляд вченої ради, а також ректору Національного університету водного господарства та природокористування професору Мошинському Віктору Степановичу, які погодилися прийняти роботу до захисту. Дякую голові спеціалізованої вченої ради, шановній Наталії Едуардівні, за чудове головування і підтримку на захисті. Дякую моїм шановним опонентам, які знайшли час і уважно вивчили мою дисертацію і надали слушні зауваження. Дякую також моїм рецензентам Дмитру Валерійовичу і ще раз Наталі Борисівні
завдяки яким ми могли покращити роботу і винести ті положення на захист, які найбільше відображали наше наукове дослідження. Окремо хочу висловити вдячність Оксані Володимирівні, начальнику відділу підготовки здобувачів наукових ступенів та організації захисту дисертацій за допомогою оформлення документів і організацію захисту. Також велику вдячність моєму науковому керівнику Ользі Ігорівні, робота з якою просто задоволення, вона спрямовувала мене, керувала, надихала. Я хочу зазначити, що всі аспіранти під керівництвом Ольги Ігорівни, вони відрізняються великою ефективністю і результативністю. Так. І дуже вам дякую за те, що ви вивели мене на захист. І також хочу подякувати колегам Міжнародного університету фінансів, які протягом цього часу були поруч, а також колегам Національного інституту стратегічних досліджень, а також моїм батькам, які весь час переживали, турбувалися і підтримували мене. Дякую дуже. Дякую вам. Привітаю. Шановні колеги, чи є зауваження до ведення засідання разової спеціалізованої вчені ради? Немає. Немає. Дякую. Засідання оголошується закритим. Дякую.